Скористатися додатком пенсійного фонду тепер можуть не лише отримувачі пенсії, але й роботодавці. Підприємці отримують доступ до інформації про страховий стаж своїх працівників. В такому випадку вони в режимі онлайн можуть скористатися цими даними для обрахування правильності сум лікарняних. Раніше працівник змушений був з оригіналом паспорту і коду звертатися безпосередньо в сервісний центр в районі. Сьогодні веб-портал дає можливість самому роботодавцю зайти в свій кабінет, скористатися такою інформацією і не відправляти працівника до сервісного центру. У електронному кабінеті роботодавець бачитиме і недоопрацювання свої, якщо вони будуть, та легко їх виправлятиме. І не потрібно приходити до сервісного центру, адже робота установи за 2 тижні стала ще більш напруженою. Кількість наших громадян за зверненнями до пенсійного фонду збільшилася впродовж 2 тижнів. На сьогоднішній день у нас, якщо минулий тиждень це було 30 осіб, то на сьогоднішній день в межах 80 осіб, адже ми знаємо, що уряд задекларував виплату допомоги на дітей підприємцям, фізичним особам, підприємцям, громадянам, які обрали спрощену систему оподаткування. Однією з найбільших проблем є виписка ОК-7 – це індивідуальні дані про застраховану особу. Раніше за неї треба було особисто приходити до сервісного центру. Тепер же, скориставшись електронним додатком пенсійного фонду, її можна самостійно оформити та роздрукувати. З Коломої Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».